Це програма «Ранок на Отаві» і ми продовжуємо. Зараз поговоримо на важливі юридичні питання. В нашій студії юрист Богдан Яненко. Права сторін виконавчого провадження. Саме про це сьогодні тиме мова. Доброго ранку. Доброго ранку. Що мається на увазі, коли ми говоримо про права сторін виконавчого провадження? Трішки зорієнтуйте нас і налаштуйте на тему. Дякую. В першу чергу хотів би зазначити, що у відповідності до наших діючих процесуальних кодексів, а саме у відповідності до положень Господарського процесуального кодексу, Цивільного процесуального кодексу, Кодексу адміністративного судочинства, якщо є судове рішення, яке набрало законної сили, воно обов'язково повинно бути виконане тим учасником справи, кого це стосується. Але, на жаль, дуже часто судові рішення не виконуються і позивач по справі вимушений звертатися з заявою про примусове виконання судового рішення до відповідного відділу Державної виконавчої служби. Це питання, а саме звернення стягувача до відділу Державної виконавчої служби, регулюється Законом України про виконавче провадження. Даним законом передбачено, які права та обов'язки мають учасники виконавчого провадження, а також державні виконавці, провадження яких знаходяться ваші заяви про примусове виконання судового рішення. На жаль, нерідко так трапляється, що державні виконавці неналежним чином виконують свої обов'язки, передбачені вище вказаним законом. Я не кажу, що це відбувається постійно, але я підкреслюю, що це відбувається нерідко. Тобто особа звернулася в державну виконавчу службу, вона розраховує, вона вірить, що державна виконавча служба зробить все можливе, щоб судове рішення було виконано, а знову ж таки трапляються такі випадки, що з'ясовується, що державний виконавець може взагалі якийсь довгий період часу, наприклад, місяць чи декілька місяців, взагалі не вчинити жодної дії на те, щоб судове рішення було виконано. Ну і права виконавчого провадження по факту не знають своїх, точніше, сторони виконавчого провадження не знають своїх прав і не можуть це перевірити ніяк. А так, це робити необхідно. Часто не знають своїх прав, на жаль. Ось, але справа в тому, що можна частково дії державних виконавців і відстежувати за допомогою інтернету на відповідних сайтах. Але, скажімо так, моя рекомендація, ну, інколи на практиці трапляються наступні випадки. Якщо, наприклад, стягувач знаходиться в Полтавській області, а боржник знаходиться в Київській області, виконавче провадження відкрите відділом Державної виконавчої служби в Київській області, і постійно керівництво, директор підприємства, наприклад, головний бухгалтер підприємства, телефонують державному виконавцеві. Які вчинені вами дії? Що вами зроблено? Ми вам надали інформацію про те, що, наприклад, на такому-то розрахунковому рахунку знаходяться кошти. Тобто, що вам заважає стягнути ці кошти? Державний виконавець говорить, так, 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 я все знаю, все перевірив, все буде стягнуто, скоро чекайте. Проходять тижні, проходять місяці, люди телефонують постійно, а результатів ніяких. Я рекомендую в даному випадку їхати у відділ Державної виконавчої служби, в якому знаходиться це виконавче провадження, писати заяву про ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження і з'ясувати для себе, так що ж дійсно в реальності зроблено, що є в матеріалах справи, які в матеріалах справи, в матеріалах виконавчого провадження, які є документи, які підтверджують, що виконавець вчинив ті чи інші дії у відповідності до вимог закону України про виконавче провадження. І якщо ви з'ясуєте, що в матеріалах виконавчого провадження насправді немає документів, які підтверджували, що виконавець хоча б щось зробив, я вважаю, що в даному випадку необхідно стягувачу, по-перше, звернутися до начальника Державної виконавчої служби. Під час розмови з начальником Державної виконавчої служби зазначити йому, що, будь ласка, ми вас просимо, тобто не потрібно конфліктувати. Потрібно все намагатися вирішити в мирний спосіб, але заявити чітко, що якщо судове рішення не буде, скажімо так, виконане, що якщо виконавець не буде вчиняти всіх дій, які передбачені Законом України про виконавче провадження, і не просто там колись, а вже починаючи з сьогоднішнього дня, ми будемо вимушені звернутися зі скаргами до Міністерства юстиції нашої країни або, наприклад, до обласного управління юстиції і будемо просити, щоб це виконавче провадження було взято під контроль Мін'юста або обласного управління юстиції. Так тоді в даному разі у вас з'явиться значно більше шансів, щоб це судове рішення було виконано.
Адже якщо дійсно буде знаходитися під контролем це виконавче провадження, то державний виконавець знатиме, чи це питання контролює Міністерство юстиції або обласне управління юстиції. І, безумовно, шанси ваші значно збільшуються на те, щоб це судове рішення було виконано. Так. І ще один із справ. Ви маєте право оскаржувати дії чи бездіяльність державних виконавців в судовому порядку. Це також варіант. Ну, я спершу все ж таки рекомендую звернутися зі скаргами от саме до Мін'юсту чи до обласного управління юстиції. Ви навели приклад, що, наприклад, держвиконавець знаходиться в Києві, так, а людина там позивач, як вірно так казати, в Полтаві. Стягувач в Полтаві. Це потрібно постійно їздити тоді до Києва, наприклад? Ні, я ж кажу, що є такі варіанти, що можна відстежувати в інтернеті, які вчиняються. Але якщо не діють, то краще їхати. Ось, безумовно, якщо ви не будете, скажімо так, нічого робити, якщо ви не будете контролювати процес, то все може так і залишитися. Ніякі дії можуть і не вчинятися. Тобто, чи за одну поїздку це можливо зробити? Можливо, безумовно. Все залежить від того, як ви будете, скажімо так, відстоювати свої права та інтереси за цю одну поїздку. Як ви спілкуватимеся з державним виконавцем, з начальником державної виконавчої служби. Ви повинні показати свою обізнаність в чинному законодавстві нашої країни, яке регулює даний вид правовідносин. Тобто, щоб і державний виконавець, і начальник державної виконавчої служби бачили, що ви обізнані в законодавстві, і що якщо з їхньої сторони буде бездіяльність, то ви так цього не залишите. Саме так. Ну, тож хочеться побажати нашим телеглядачам, щоб вони були наполегливими в досягненні своєї мети. Якщо все ж таки хочете, щоб ваше питання було вирішене, то робіть для цього все можливе. Ми дякуємо вам за консультацію. Дякую.